владою, наданою мені, мною оголошую вас чоловіком та дружиною. І, звичайно ж, право першими привітати наших молодят надається вже відомому вам, сільському голові. Ми були на селі, ми були на селі. Тост. Шановне журі, хотілося б поговорити з вами на рівних. Встаньте. Хоча, ладно, сидіть, я сам. От стою я перед вами на колінах, простий голова села, хоча ще жодного матюка зі сцени не сказав, а для мене це ой як важко. І хочу підняти цей шикарний пластиковий стакан із свого найдорожчого сервізу на 98 персон. За лігу сміху та молодих. І жили вони недовго, і нещасливо, зате в одному єдиному королівстві.